Мені здається, я не знаю, а люди справді не вмирають, а перелізе ще живе в свиню або що, та й живе, купається собі в калюжі, мов перш купалося в гріхах. І справді так. Мені байдуже за простих сірих сіромах, вони й Господом забути. Так що ж мені тут гріти дути, а де оті? Невже в сажах годує хам собі на сало, а може й так? Добра чимало вони творили на землі, ріками сльози розлили, а кров морями. Люди знають, кого годують, доглядають. І що ж ви скажете, за славу лили вони моря кроваві або за себе? Ні, за нас сердешних мир палили, поки їх в саж не засадили. Якби не те, то певно пас свинар в толоці. Кляти, кляти, де ж слава ваша на словах? Де ваше золото, палати, де власть велика? У склепах, поваплених котами, такими ж самими, як ви, жили ви лютими звірми, а в свині перейшли.